Що тільки не доводиться нам робити? Ми вас там фіксували. Чому там? Ну, я приходжу інколи. Від цього будинку 10 хвилин пішки до Верховної Ради, Кабміну та Майдану Незалежності. Так, почекайте, зараз я розберуся. Я пішов цього коронавірусу. Усім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я розповім вам не про коронавірус, а про ще одну схему приховування майна. А перед цим нагадаю, якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте лайки. Якщо ви досі не підписані, підпишіться. І якщо маєте таку можливість, натискайте кнопку «Донат». Також у нас з'явився новий канал «Всюди люди». Посилання на нього ви зможете знайти під цим відео. Пам'ятаєте людину, яка драматично плакала з екранів під час Революції Гідності? Точніше, вже в останні дні Революції Гідності, це важливо, коли Янукович вже втік. І от тоді представник президента-втікача Юрій Мірошниченко лив в телефірі сльози та вибачення. Регіонал виплакався і став нардепом. І потрапив до Центральної виборчої комісії. Повністю оновився, так би мовити. Однак висновки зробив. І ні, він не став менше регіоналом. Він просто перезаховав усе своє майно, про всяк випадок. Наталя Касяненко подивилась, як живеться після щирих сарказм вибачень. Чи згодні ви з заявою на фракції партії регіонів, що людина, якій ви фактично служили, злочинець, бо він віддавав злочинні накази? Я служив як представник президента, я вважаю, що служив сумлінно. Юрій Мірошниченко – у минулому регіонал та представник Януковича в парламенті. І я пишаюся тим, що я представляю Віктора Януковича. Януковича в Україні вже нема, а його експредставник є. Ще й не будь-де, а в Центральній виборчій комісії. За президентства Зеленського Мірошниченка делегувала у ЦВК партія Медведчука-Рабіновича. Присягаю українському народу при здійсненні своїх повноважень в Центральній виборчій комісії додержуватися Конституції України та законів України. А от декларація нинішнього члена ЦВК виглядає на порядок скромніше за декларацію представника Януковича. Кудись зникло ледь не все нажите за часи служіння президенту-втікачу. Розпродав чи перезаховав? Ми схиляємося до другого варіанту. Тепер ж, ніж перейдемо до доказів, давайте поглянемо на те, до чого нинішній член ЦВК начебто більше не має стосунку. У часи Януковича Юрія Мірошниченка запам'ятали мешканці села Підгірці, що під Києвом. Він став їхнім елітним сусідом, засипавши частину озера та звівши собі маєток. Навколо скандальної забудови поставили паркан, тому дістатися її можна лише з води. Що тільки не доводиться нам робити, аби подивитися на будинки своїх героїв. Мені здається, я щось неправильно кудись грибу. Секунду. В обратну сторону. Так. Отак. Сонце робиться. Це дуже класно. Ви доглядаєте на це. Так, почекайте, зараз я розберуся. Я хоч трохи, ми просуваємось вперед? Ні, ти в обратну зараз грибу. Окей. Як я й казала, навколо маєтку Юрія Мірошниченка величезний паркан. Але ми знайшли спосіб, аби показати вам цей будинок. Власна обсерваторія, гаражі, дорога, причал, пляж, будиночки, які можна було б використовувати для обслуги. Мешканці Підгірці навіть іменували його «Малим Межгір'ям». Будували це все за Януковича. І як і Янукович, після революції Мірошниченко також покинув цю територію. До Революції Гідності у Юрія Мірошниченка було все добре не тільки в Підгірцях. У 2013 році його мати купила маєток голівудського актора Райана Стайлза у Каліфорнії. Під час подій Майдану Юрій Мірошниченко був одним із тих, хто голосував за закони 16 січня. А в останній день Революції він в буквальному сенсі слізно вибачався та виправдовувався. Ми повинні зберегти країну. Поплакав і знову розцвів. За Порошенка Мірошниченко став народним депутатом від опозиційного блоку. За Зеленського – членом ЦВК від опозиційної платформи «За життя». Присягаю українському народу. Але майно наприкінці 2014 року з його декларації просто зникло. Наразі все, що в нього офіційно є – орендована ділянка та дві квартири. Навіть не в Києві, у приміському селі. Але це на папері.
так би мовити, для публіки і антикорупційних органів. А в справжньому житті ми зустрічаємо члена ЦВК біля столичного будинку, квартир у якому в нього начебто вже кілька років немає. Урядовий квартал. Від цього будинку 10 хвилин пішки до Верховної Ради, Кабміну та Майдану Незалежності. Територія огороджена парканом та за кількома шлагбаумами. Квартири на 200 квадратів коштують тут близько мільйона доларів. Таких у Юрія Мірошніченка було щонайменше три. Плюс три гаражі. За словами політика, купив він це житло, аби в подальшому заробляти на оренді. У мене виникло бажання мати нерухомість, здавати її в оренду і якби з цього мати дохід додатково. Оскільки я не можу вести бізнес, я не можу поєднувати, я не можу брати участь у управлінні і так далі. В даному випадку у мене виникла якби така ініціатива. Каже, взяв приклад з матері, яка здавала в оренду офіс на 400 квадратів в елітному районі Києва на бульварі Лесі Українки. Я подивився, що в неї так добре йде, я кажу, слухай. Кажу, ну давай. Я пішов в А гроші на купівлю квартир на Інститутській начебто позичав у знайомих. Мені прийшлося, звичайно, закладати все. Каже, що взяв гроші, а за декларацією це близько 16 мільйонів гривень, ще у 2010-му. І тоді ж заклав ледь не все майно – своє, мамине і екс-дружини. А коли заробити на здачі в оренду скупленої нерухомості не вийшло, начебто розраховувався за позику тією ж нерухомістю. Люди, які дали гроші, ясно, що замість зисків отримали проблему. Тому що не грошами повернулося. Вони мені пропонували продай і поверни нам. Я не зміг продати. Ну і силу свого психологічного стану тоді я не зовсім готовий. Однак екс-нардепа і члена ЦВК досі можна зустріти біля будинку на Інститутській. Так ми його зафіксували 4 листопада близько 10 години ранку. Він виходив з боку багатоповерхівки, у якій раніше мав квартири. Мірошніченко пройшовся огородженою територією навколо будинку та направився у бік Верховної Ради. Чи досі ви проживаєте на Інститутській? Ні, я не ну як, проживаю я в Чабанах. Просто ми вас там фіксували. Чому ви там? Ну я приходжу інколи. Ну, але... на території будинку просто. Ну, я буваю в тому числі і на Інститутській, і на Грушевського, і на Лесі Українки, тобто я буваю по всьому Києву, в тому числі і там. Відсутність зрозумілого пояснення «навіщо?» наштовхує на думку, що член ЦВК може щось приховувати. Давайте поглянемо, хто ж ці? Люди, які дали гроші. І яким Мірошніченко начебто повернув борг як заставу. За документами власником значиться компанія Asset Holdings LLC. Це американська фірма зі штату Невада. Це ви американцям не змогли виплатити цій компанії, правильно? Так. Гроші. Та, у кого в мене була в заставу, та і забрала заставу. Причому це було не в судовому порядку, я сам визнав, що я не зміг оплачувати, тому заставу повернув. Розкрити власників американської фірми неможливо. Але вона має представництво в Україні, яке діє в її інтересах. Керівником українського представництва значиться Євгеній Павленко. Для Мірошніченка не чужа людина. Щоправда, член ЦВК говорить про це неохоче. А хто вам Павленко Євгеній Петрович? Ну, я насправді не готовий про інших осіб нічого повідомляти. Розповімо ми. Євгеній Павленко керує українською філією Asset Holdings LLC, фірми, якій і дісталося майно екс-нардепа. За сумісництвом, він – керівник ще двох організацій Мірошніченка. Я не маю повноважень персональні дані говорити про когось інше. Просто не персональні дані, як ви з ним знайомі? Я не коментую. Тобто чому вийшла така ситуація, що він одночасно і в ваших організаціях в академії? Не можу коментувати. А ми можемо. Виходить, позичала Мірошніченку мільйони, якщо справді позичали, фірма, якою керує людина самого Мірошніченка. І нині ця фірма і володіє квартирами. І Мірошніченко продовжує до них навідуватись. Тож версія про те, що ці квартири більше не його, а сама фірма належить чужим людям, стрімко втрачає свою переконливість.
До речі, не лише в київському представництві, а й в самій американській компанії теж не випадкові люди. Марк Рабінович прийшов з бізнесу екс-дружини Мірошніченко, а Лариса Задоєн – дружина її партнера. Коротше, менеджери колишньої дружини Мірошніченка зібрались у фірмі, якій багатомільйонна нерухомість самого Мірошніченка і відійшла. Єдине, що нібито продав, а не переписав за борги Юрій Мірошніченко – маєток під Києвом у Підгірцях. Мешканці села Підгірці усіляко боролися із цією забудовою. Після конфлікту з мешканцями та втечі Януковича Юрій Мірошніченко заявив, що палацик продав. У блозі «На українській правді» він написав: «Постійне намагання зробити будівництво мого будинку, на яке має право кожна родина, предметом публічних спекуляцій довкола мого імені, змусили мене минулого року його продати». Хоча зараз член ЦВК називає іншу причину. Вгадайте, яку? А скажіть, будь ласка, ви в той же період продали свій будинок у Підгірцях? Ви казали, що ви його продали, тому що були там проблеми з мешканцями, так? Ну, певною мірою не тому, але я просто, знову ж таки, не зміг обслуговувати фінансово. От тільки продав знову наближеній до себе компанії. Що за компанія? Як ви її знайшли? Як знайшли покупця? Зараз не пам'ятаю. Її засновник Юрій Котлер. За даними американських білих сторінок, це аналог нашого телефонного довідника, він зареєстрований у будинку в Лос-Анджелесі. В цих же білих сторінках значиться, що за цією ж адресою реєструвався і Юрій Мірошніченко. Сам Мірошніченко так і не зміг пояснити цей дивний збіг. Якщо він купував, можливо, я туди з ним зустрічався. То ви там реєструєте? Ні, ви я... Ви не пам'ятаєте, що ви їздили там в Каліфорнію? Я їздив в Каліфорнію, але, можливо, я заїжджав до покупця для того, щоб провести ці переговори. Зараз не можу. Втрачена нерухомість Юрія Мірошніченка почала втрачатися якраз в один період із ухваленням статті про незаконне збагачення. У 2015 році в Україні почало діяти такий інструмент, власне, кримінальної відповідальність за незаконне збагачення. Так, коли активи чиновника, які він не може пояснити, звідки вони взялись, могли бути конфісковані. Особливу увагу у той період звертали на представників команди Януковича. З іншого боку, переписання майна на іншу юрисдикцію могло бути просто захистом. Однак декларувати його у разі фактичного володіння чи користування необхідно. Слідство повинно довести цей факт, що ти ним користуєшся, управляєш і так далі, маєш вплив на це майно і не вніс його в декларацію свідомо. То, звичайно, за таке передбачена відповідальність, вона може сягати до 2 років позбавлення волі. З 2014 року нерухомість Юрія Мірошніченка та його родини перебувають у власності американських компаній, менеджери яких приводять до самого Мірошніченка і його колишньої дружини. А сам Мірошніченко ніжками приводить нас до нерухомості, прогулюючись біля неї. Припустимо, американці 5 років замість продажу здають її в оренду. Припустимо, Юрій Мірошніченко ностальгує і тому буває біля втрачених активів. Але, ну, це якось дуже складно віриться. А от у приховування майна від декларування та відповідальності віриться вже суттєво більше. На сьогодні все. Якщо ви наш постійний глядач, ви побачили певні зміни у порядку виходу. Якщо вони збережуться, я про це розповім детальніше. А зараз традиційно ось це наші соцмережі, в яких ми раді будемо з вами поспілкуватись. Ось це наша електронна пошта, яка очікує на теми від вас. І ось це наш YouTube, на який ви просто маєте підписатись. В телеефірі побачимось за тиждень. Якщо у вас є така можливість, сидіть вдома, бережіть себе і близьких. До зустрічі.